Святий Боже, святий хребті, святий помилуй нас. Дива Бога, Семені Рошая, молись, спасися душа. Милуйся над нами, Боже. Каже тим, хто віддав своє життя тоді, що це все було зроблено недаремно. І що ми гідно підтримуємо всі ті дії і їхня ціна, тобто яку вони заплатили за нашу свободу, була заплачена ненамарно. Але в 19-му році ще мало бути жертви, в 20-му році ще мало бути жертви. Ще десятки тисяч українців поклали голову за те, що соборна українська держава мала відбутися, тоді вона не відбулася. Почався великий процес, який триває до сьогодні. Поляки можуть бути разом, і особливо це потрібно тоді, коли маємо спільного поганого сусіда. Важлива є пам'ять. Ті люди, які тут поклали життя, говорили постійно, не зважаючи на те, що ми тут лежимо, Україна є і буде. Борцям за волю України. А ви також в Полтаві, в Києві, а ви також в Чикаго, Нью-Йорку, в Лондоні. Сюди там українська громада зустрічається. Сюди там навіть слова, які ми почули, які згадують минуле. І сьогодні також у нас слова, які перестерігають, що діється на сьогодні в Україні, де є надзвичайно серйозна ситуація. І тому це символ нашої тут присутності, також зобов'язання. Ми маємо своєму обов'язку передавати історію наступним поколінням.